Такі місця я в дитинстві міг бачити хіба у якихось документалках про мандри або на заставці старого монітора у кабінеті інформатики. І тоді я навіть мріяти не міг про те, щоб опинитись серед цих глибоких фьордів, цих листівкових та вельми інтровертних містечок та скель, які під покровом снігу навесні виглядають ще більш велично. Отже, цей непересічний краєвид преміум-класу знаходиться на одному з північних островів Норвегії, який самі норвеги називають, відповідно, Норвегією у мініатюрі. І для того, щоб на все це подивитись і трохи все це покатати, ми відправились у невеличку тижневу експедицію. Експедицію мальовничим арктичним небом, холодними водами Норвезького моря, асфальтом ідеальних звивистих норвезьких же доріг і, звісно ж, звісно ж, тими засніженими схилами, які подекуди були для нас справжньою медитацією, а подекуди серйозним нордичним випробуванням. Excuse me. Are you a street photographer? І хоча ця пригода була місцями надто пригодистою, про кожен день у цих місцях хочеться сісти і згадувати в усіх деталях. Тож, почнемо по порядку. Аеропорт міста Тромсе, яке ще називають арктичною столицею світу, зустрічає одразу справжнім заполярним духом норвезької півночі. Але, чесно кажучи, наразі в мене настрій трохи не відповідає тому, щоб цим повноцінно насолоджуватись. Не пам'ятаю вже чому, але у той день я був у геть кепському настрої і в своїх думках. І суто на автопілоті забрав багаж, дочекався, поки під'їде наш орендований мінівен, завантажився і так само на автопілоті блогерської профдеформації фільмував вогні цього міста з вікна, бо знав, що для розповіді потім знадобиться. Тромсе прекрасне. Про те, чим, власне, воно прекрасне, я розповім пізніше, як проведемо тут трохи більше часу, а у той день прибуття ми доволі швидко залишили це місто і вирушили до другого за розміром норвезького острову під назвою Сенія, яке знаходиться північніше знаменитих Лофотенів і вважається однією з головних перлин Скандинавії. Тож на цій перлині ми і плануємо провести наступний тиждень із нашою гірськолижно-контенторобною компанією, і перший з цих днів присвятили, так би мовити, орієнтації на місцевості. Тож, як я вже згадував, самі місцеві називають цей острів Норвегією в мініатюрі, тому що він містить усе, чим славиться ця країна. Насамперед, це велетенські запаморочливі скелі, що грізно нависають над холодними глибокими фьордами. Також це неймовірно якісна, особливо як для сумарного населення у 13 тисяч, інфраструктура, дороги, містки через фьорди та, звісно ж, їхні знамениті довжелезні тунелі прямо через кілометри тих самих скель. Само собою, сувора погода. У перший день майже увесь час чередувалися дощ із мокрим снігом, які не стали перепоною до того, щоб вибігати і фільмувати усе навколо. Приємно мати з собою в подорожі людину, яка любить просто стати і знімати якісь розвалокабінні краєвиди так само сильно, як і ти.
Сенія – це, вочевидь, справжній Діснейленд для ентузіастів пейзажної фотографії, бо острів просто рясніє листівковими краєвидами, які є візитівками і всієї Норвегії в цілому. Наприклад, ось цей вид на хребет, що в народі носить назву «Зуби дракона» чи то «Зуби диявола», коротше, якісь зуби. Гора Сегла, до якої ми, як ви може зрозуміли, за різкою зміною погоди у кадрі, доїдемо пізніше. Або, наприклад, ось цей пляж на Ерсфьорді. Це місце дуже гармонійно поєднує в собі велич і затишок із певними норвезькими нотками. Тут є волейбольний майданчик, грилі для громадського користування і один із найзнаменитіших у країні громадських туалетів. Ця гендерно-нейтральна вбиральня із золотим оздобленням розроблялася якимось норвезьким архітектурним бюро, і за задумом у сонячний день на його стінах мають відображатись навколишні гори. Влітку навколо цього витвору сантехнічного мистецтва запарковано безліч автівок, мандрівники розбивають намети, і в цілому це місце виглядає справжнім курортом, а аж ніяк не Арктикою. Зараз же воно виглядає трішечки депресивно. До речі, щодо депресії. Часто ми використовуємо це слово, щоб описати якісь краєвиди, чи музику, чи просто в іронічному контексті. Та за даними одного з досліджень, близько 24% українців відчувають те, що самодіагностують як депресія. Це дуже невтішний показник і лише один із багатьох ментальних негараздів, які зараз цілком очікувано поширені у суспільстві, особливо з останніми новинами. Я особисто, на щастя, не можу про себе сказати, що останнім часом був у стані, який можу назвати саме депресією. Та все одно час від часу маю потребу проговорити якісь свої накрути чи тривоги. І користуюсь для цього платформою Mindly. Там після проходження короткого опитника підбирають одного з кваліфікованих психотерапевтів, з яким чи якою можна провести тестовий сеанс зі знижкою на 10% за промокодом VLAD4, і потім вже, якщо буде меч, оформлювати підписку на регулярні сеанси. Її, якщо що, можна скасувати у будь-який момент. Ну і щоб ця інтеграція не була такою депресивною, ось вам мій улюблений мем про терапію. Тож, як завжди, посилання на сервіс за ось цим QR-кодом і лежить у описі цього відео. В цей день ми чисто про всяк випадок закинули з собою катальне спорядження, але, звісно ж, окрім як для світлин у стилі похмури лавсторі на цьому пляжі, вони ні для чого не знадобилися. Але, як там що, це було дуже файне фотополювання із краєвидами, що ніби зійшли з якогось Скайріму. Прям я не очікував, що тут буде настільки епічно. Але панство буде закат. Буде закат? Буде закат. Там де пляжі. Так. Попри один обнадійливий просвіт у небі, сонце нам не показалося, і замість сансетішної поїхали споглядати полиці єдиного магазину у місці нашого базування. В ньому, відповідно до духу цього району, рибальське принаддя та різні змазки для лиж є доступнішими за яблука. І в цілому це стосується будь-яких органічних продуктів. Може, то через дефіцит курок у цьому чудовому фермерському кліматі, але в супермаркеті висить оголошення, що яйця відпускаються лише по одній пачці на людину. Така от трохи нотка совка в одній з найбільш розвинених країн світу. Точніше, навіть не на людину, а на одну родину. Та в цілому можна логічно зрозуміти, чому можуть виникати нюанси із швидкопсувними продуктами у такому місці. Місце нашого базування на самісінькому краю Сенії у містечку під назвою Грілефьорд, що вечорами мальовничо світиться вздовж одноіменного фьорда. Основна діяльність тут – це рибальство, як комерційне, так і рекреаційне, а постійного населення лише трохи більше 300 осіб, одні з яких, якісь норвезькі знайомі знайомих, надали нам на тиждень свій дачний будиночок. Він не те, щоб надто мебльований, замість ліжок у кімнатах надувні матраси, а єдиними джерелами тепла виступали ось такі дуйки, навколо яких ритуально розкладалися промоклі речі. Та основне хюггі відбуваються у вітальні із величезним панорамним вікном, в якій ми розсілися, щоб обговорити наші амбітні плани на подальші підйоми та спуски.
паперовий атлас з мапами, застосунок із прогнозом погоди та записи від руки у нотатнику. Така собі сучасна жюльвернівська атмосфера. З кухні доноситься запах чогось смачного, що готується на вечерю. Відкритих ресторанів на районі в той час не було, тож щовечора робили це по черзі і вдосталь запасалися калоріями, які у наступні дні будуть набагато більш затребуваними. Другий день почався із того, заради чого ми сюди і приїхали – морозу і щільного снігопаду. Тож ми дочекалися, поки він трохи стишиться, натрамбувалися в наш діліжанс і рушили за пригодами нашим основним українсько-польським фрірайдовим складом. А він у нас був дуже серйозним. Значить, справа наліво – гід-рятувальник, гірський медик, гід-сноубордист і блогер. З точки зору користі в горах – це чисто ось цей мем. І по інший бік від дороги, знову ж таки, мій давнішній колега-фотограф, з яким ми пройшли не одну гірську пригоду. Якому не впадло отак от просто стати і підзняти нас в рядок. Тож ми запаркувалися попід горою, на яку поклали око ще вчора, і розпочали колегіальну дискусію з приводу того, як сніг міняє наші плани. Невеличка проблема цього ранкового снігу полягає в тому, що його було не те, щоб супер багато, і він просто міг присипати те каміння, яке ми могли б об'їжджати. Але, сподіваюся, з цим проблем не буде. Погода ніби одразу демонструвала, що розраховувати на якусь передбачуваність не варто. Коли тільки зібралися, впики ще задував сніг, а коли піднялися ближче до точки першої зупинки, вже навіть почало проглядатися небо. Ультимативна амбіція на сьогоднішній день – прокотити ось цей кулуарчик. Не знаємо, яка в нього офіційна назва, там якесь складне норвезьке слово, але ми його назвали кредит-карт або кредитна картка, бо він здалека виглядає ніби картко-приймач в терміналі. Звісно ж, більш досвідчені лижники хутко зібрались і вирушили першими. Ми ж дали їм фору з десяток хвилин, бо трохи довше збирали і чіпляли свої дошки. І ми чудово розуміли, що цей кулуар і близько не синя-курортна траса, але він виявився не просто цікавою гірською пригодою, а справді небезпечною авантюрою, який би скоріше пасував більш відповідний саундтрек. Якщо лаконічно медичною мовою підсумувати відчуття від цього підйому, то організм виділяв більше адреналіну, ніж дофаміну. Під кінець градієнт став зовсім нежартівливим. І я тільки коли побачив сніжочок, що котиться в мій бік, згадав, що не одягнув шолом. Не робіть так, будь ласка. На відміну від нас, гори сніголазів у рятувальників були з собою лідоруби, і вони подолали крижаний водоспад на горі кулуару, який став для нас глухим кутом. Не знаю, чи будемо це спускатися, але піднятися – це був вже такий серйозний нордичний досвід. Цей кулуарченко змусив мене переоцінити своє поняття крутого схилу, адже це майже вертикальна стінка, і просто стоячи на ній, починав підплавлятись і нести якусь нісенітницю. Excuse me, excuse me, excuse me. Are you a street photographer? Oh, really? You're a street photographer. Can I make portrait for you? Yeah, can I take a picture for you? Subscribe my Instagram. Ну і все ще у моменти стресу маю звичку намагатися розрядити ситуацію, говорячи цим голосом.
вот скажи мне, зачем нам была нужна ця авантюра? Почему нам насиділося в нашому затишному шале? Що ми тут делаем, Максик? Я вважав, тут продають Глінтвейну, а що це нема, Вітя? Вітя, Який Глінтвейн? Це кулуар, це норвезька скеля, бляха, над фьордом. Вітя, ну напій такий, напій Глінтвейну. Макс, давай в следующий раз залишишься дома. Пожалуйста, вот не позорь меня на горе перед польскими друзьями. Ой, друзі, вибачте. Щось на нього, походу, горнячка напала. Горнячка – це волейбольний клуб, в якому я в дитинстві грав. Я був на блоці, поняв, вистрибував, і отак от, оба, і все, і ніхто не пройде. Так само, як і тут. You shall not pass. І на мою скромну думку, You shall not pass мало би бути на величезному знаку десь у основі цього кулуару. Бляха, мало нам всього цього щастя, так ще й снігу зверху зараз задуває. Це просто якийсь капець. Давайте, як теж Беран поїде до Макса. Найважча задача – якось вимостити собі майданчик і зібрати обладнання для спуску. І під час цього збоченого твістеру сталося те, чого я найбільше боявся. Сніг поїхав, і я пролетів декілька метрів униз і загальмував лише завдяки тому, що Басті вже надійніше вкопався дошкою у схил. Фу, бляха. Сорі, Басті. Да, ну, нормально. Я понимаю, что это не специально. Фу. Ну, це реально було стрьомно. Фу. Ну що, Басті, давай, бон вояж. Да. Оце все виглядає і звучить доволі екстремально. Скоро буду готовий. Ху! Ні, рановато ще мені такі кулуари. Відверто скажу. Перші метрів 20 я спускався декілька хвилин, тримаючись за схил, бо без лідоруба зірватися краєм дошки зі схилу значить полетіти униз без можливості якось загальмувати. Перспектива не надто райдужна. Треба просто проїхати оцю вузьку ділянку і далі ніби можна перед. Але, бляха, ще зверху щось падає. Ох, це з тебе? Жесть, оце, звісно, підписався на авантюрку. Я відпустив нарешті схил і роблю перші повороти. Не подобається. Сніг. Дуже неприємний. Нордичний, я б сказав, сніг. Так, треба це все діло пропустити. Хай воно собі просипеться. Давай. Я це проїхав. Якщо б хто не казав, я це проїхав. Яка жесть. Спостерігаючи за тим, як так само крок за кроком повільно спускався кулуаром пан стріт-фотографер, я зрозумів, що сильно менше тепер буду хотіти сказати «О, та таке б і я проїхав» при перегляді якихось серйозних гірськолижних фільмів із професійними фрірайдерами.
Ну, можна сказати, що кулуар під новою назвою тепер «Кредитка» видав нам кредит на усю цю подорож. Тепер тільки обережно, тому що реально тут можна було розвалитись дуже просто. Простіше навіть, ніж відкрити собі картку у застосунку Pump. І так, я не міг не підв'язати інтеграцію банку до кулуару, який ми назвали кредиткою. Ну, камон, це було очевидно. А Pump є справді чудовою опцією, зокрема для тих, у кого є родичі за кордоном, тому що переказувати валюту між родичами можна без будь-яких лімітів. Також отримувати перекази у застосунку можна не тільки SWIFT-платежами, а й декількома міжнародними платіжними системами, причому без будь-яких комісій. Ну і, звісно ж, обмінювати валюту та слідкувати за курсом можна у тому таки застосунку. Посилання на відкриття картки знаходиться у описі цього відео, а ми з вами повертаємось у гори. Ну, об'єктивно, ми себе з тим кулуаром трішечки переоцінили. Гіди-лижники поїхали взагалі іншим безпечнішим шляхом, а ми вирішили, що от хочемо спробувати такий от прям прорайдерський двіж. І добре, що переконалися в тому, що ми до нього ще не готові, не ціною якоїсь травми. Ну, а далі, мабуть, будемо обирати якісь більш консервативні маршрути. Всього лише 2 дні тут, а вже цю хату сприймаю таким затишним і таким очікуваним домом. Тому що погода тут, звісно, жесть, і хочеться повернутися якомога швидше до тепла. Есенія знаходиться за полярним колом, і у квітні, а саме у квітні відбувалися ці події, ще не зовсім полярний день, але темрява не настає дуже довго, і за хмарної погоди місто на багато-багато годин, мов застигає у сіро-синьому холодному анабіозі. От настільки тут довгий світловий день і настільки тут нічого робити, що ви о 8 вечора ще по світлому берете якусь китайську вудочку і йдете на берег у спробах зловити якогось лосося, який втік з ферм, на яких тут їх вирощують. Звісно, жодного втікача на китайську вудочку у 5 рук впіймати не вдалося, зате вдалося згаяти час, який тут пливе, дуже повільно. Можливо, сьогодні буде більш яскраве катання, ніж вчора. В принципі, будь-що буде більш яскравим катанням, ніж вчора. Z widokiem na morze? Skończyło się tak, że były już 3 rzędy domów przed tobą. Схили, до яких у той день намастили п'яти, просто знайшли на мапах і подумали, що там мало б бути цікаво. Концепція справжньої експедиції на мінімалках. На шляху до схилів за лісом побачили чиєсь, прям максимально норвезьке житло, і пан стріт-фотографер не втримався, щоб не зняти на його тлі декілька дуже скандинавських світлин. Ця погода – це просто щось максимально непередбачуване. Тому треба мати з собою одяг і бути готовим для будь-яких кондицій. Так, знову погода виходить на перший план, бо знову на шляху почала підсипати нас снігом, а як піднялися, зробила маневр на 180 градусів.
це прям такі альпійські краєвиди, що знаходяться на висоті 500. Тому що, так якби, вимірюється ж все від моря, а море або фьорд, він ось він, за рогом буквально. Від цього трохи так ламається сприйняття висоти, але не ламається сприйняття краси. Це був декількагодинний і максимально гіпнотичний підйом, в якому ми розтягнулися схилом і йшли одним слідом, кожен у своєму темпі, до точки збору. Піднялись нагору, і з нами сюди піднялася хмара. Це одразу псує настрій, але ми маємо надію, що це все тимчасово. Як і майже все в житті. Випуск філософський просто капець. Що, ланч? Да. Ну давай ланч, поки хмара. Да. Гречка має дивовижні властивості відкривати краєвиди. Але це не точно. Таки впіймали віконечко. Хлопці-гіди пішли на протилежний хребет, а ми зараз будемо їх красиво фільмувати. Така атмосфера справжнього гірського фільмувального продакшену, коли блогер і фотограф керують діями професійних гідів. Ні, сніг добрий. Сніг дуже добрий. Бам. Файно. Хороший. Дали свої перші непогані, невбивчі лінії в Норвегії, отримали задоволення і тепер будемо шукати щось ще крутіше. Дуже швидко перейшли через он ту вершинку, спустилися, закамусилися і прямуємо туди, бо хочемо встигнути за гарного світла спустити та, звісно, відзняти дуже привабливу стіночку. Сподіваюся, це станеться. Добросянка, гупе. Зараз буде кайф. Або ні. Відчуття того, що ти зайшов на якусь не надто відому гору у не надто популярний час, а ще й намалював лінію, яку, цілком можливо, ніхто до тебе не малював на ній, це свого роду фрірайдерський фетіш. Так, ну, час і мені трохи покайфувати. Let's get it done, boys. Тут у нас бетон. У-ху-ху! Та ти шо? Оу!
Під час спуску я не тільки видавав звуки сови, а й виконав прохання пана фотографа зробити поворот на лінії світла і тіні. І отримав нагороду свою, мабуть, найкращу світлину на сноуборді. Сонце тут сідає, ну прям максимально повільно. І отаке от ідеальне світло вже десь, ну, 3-ю годину, мабуть. І це просто неймовірно. Звідси проглядається наша вчорашня кредитка, і вона виглядає ще пришелепкуватіше, особливо як для першого спуску, ніж вчора. Добре, що ніхто не розклався насправді. Це гарний результат вчорашнього дня. Просто неймовірний був день. Ну а тепер на нас після всього цього очікує довге і неймовірне навзахіднє вигрібання назад до машини. Так, хотіли просто спокійно доїхати до машини, але тут відкрився ось такий краєвид, і ми знову зупинилися на познімати. Слів нема. Це Макс радіє світлинкам, які в нього вийшли. А вийшло там щось дуже непогане. Нерідко так буває, що сам фотограф залишається поза кадром свого контенту, і я вирішив спробувати хоч якось це виправити. То найлепший контент. Давай. Подивитись на цей меланхолійний, стриманий і дуже нордичний захід сонця вийшло ще декілька пар місцевих очей. Офігіти можна. Олені. Чи могло воно якось більш по-норвезьки закінчитись, ніж що олені нам дорогу перебігли? То не олені, то наші. І я гадав, що за цей довгий день ми зібрали прям повний набір нордичної магії, але насправді не вистачало однієї важливої деталі. Так, я гадав, що після цього дня і після цієї вечері ніщо мене не змусить думати про щось інше, окрім сну, та тим паче виходити кудись на вулицю. Але в нас тут дещо засвітилося. Ночі тут у цей час, хоч і знову ж таки дуже короткі, але мають усі шанси запалитися північним сяйвом.
І померзнути трохи за камерою біля води у полюванні на його спалахи – це теж свій окремий вид кайфу. Залишив камеру фільмувати таймлапс на усю ніч, але, на жаль, над нами сяйво більше не з'являлося. Зате сьогодні просто надзвичайно сонячний день виходить номер 4, і він обіцяє бути ще мальовничішим, ніж вчора. Хоча, як це можливо, я собі складно уявляю. Очікував найдовший переїзд на інший бік острову. І я маю сказати, що зимова Сенія у перший наш повністю сонячний день сміливо влітає у мій пантеон найгарніших подорожніх краєвидів. Година хитросплетінь норвезьких доріг привела нас до міста з максимально нордичною назвою Фьордгард, на одній з парковок якого приступили до вже відпрацьованого АСМРного ритуалу. Об'єкт сьогоднішньої спекотної скітуризації – гора під назвою Сегла, що перекладається як парус. І, судячи з того, що ми бачили на мапах, з іншого боку вона має виглядати відповідно. Ми піднялися до перемички цієї гори, і в нас відкрився краєвид водночас на раз і два фьорди. Окей, це доволі мальовничо. Можна тільки уявити, що буде на горі. На верхній ділянці цієї сегли сніг дуже важкий, такий затверділий цукор. І пересуюся з дуже маленькою швидкістю. Під кінець сніг стає настільки дубовим, що останні півсотні метрів до вершини легше вже було пройти із дошкою в руках. Сегла вважається одним із природних символів Норвегії і повністю виправдовує свою назву. Справді, мов велетенський кам'яний парус, що нависає над фьордом. Ця гора не така відома і розкручена, як той самий язик троля чи Прейкестолен. Але кажуть, що влітку тут туристів буває стільки, що до цього невеличкого майданчика на вершині стоять справжні черги. Тож це один із головних бонусів зимових підйомів. У такий ясний безвітряний день ми більше години провели самі на піку, фільмували і там же пообідали у ресторації із елітними фотошпалерами. Тобто, так, вийшло все ж таки бути мальовничіше, ніж вчора. Це було складно, але цьому місцю вдалося. Ладно, будемо спускатись.
так, такі спуски – це ще один бонус таких зимових підйомів. Щоправда, вони не увесь час такі приємні, як можуть виглядати на різних світлинах чи відео. От ти будеш що робити. Ха-ха, not bad. Точніше, ну як, bad, але норм. Мальовничішими за подорожні види Сенії можуть бути хіба подорожні види Сенії під час тягучого полярного заходу сонця. І подекуди замислюєшся, а чим можна здивувати тих, хто катається усім оцим щодня на роботу чи кудись ще, і кому це все вже давно приїлося. Я б сказав, що не хотів би, щоб такі фантастичні фотошпалерні краєвиди стали моєю буденністю. Краще це буде таким мандрівницьким делікатесом, до якого повертаєшся з часу від часу, завалюєш кабіну і повертаєшся назад у місто. У цьому світлі і Грілефьорд вже сприймається геть по-інакшому. На вулицю потроху починають викочуватись люди, і він вже не виглядає таким похмурим та інтровертним. Справжня магія сансетішної трансформації. В Грілефьорді особливо виділяються дві інституції. Це, по-перше, навдивовижу велика, як для населення містечка, школа і, звісно ж, рибний порт. Недаремно це рибальське поселення. І у кінці цього самого порту знаходиться сіра, мов телепортована сюди з панелечних спальних районів будівля з вивіскою «Сенія Кемп». Це один з небагатьох, а то й взагалі єдиний готель у околицях, який є базою в основному для ентузіастів риболовлі, що сюди приїжджають. Як для нордичного брутального мінімалізму, доволі затишно. Та його каютоподібні номери були в той день майже порожніми. Та ми сюди приїхали, звісно, не заради номерів. Ми сюди приперлися, адже вони надають послугу фрахтування катера зі шкіпером, насамперед, звісно, для своїх риболовних турів. Але ми будемо тими збочинцями, хто стартуватиме на них заради фрірайду. Фрірайду у ще менш доступних місцях. В той день панове рятувальники вирішили зробити собі вихідний від сноубордистів і пішли своїм маршрутом. А ми у скороченому складі із мовчазним шкіпером із Литви вирушили з нашого фьорду, і усе це аж ніяк не нагадувало курортну прогуляночку Середземномор'ям. Тут зараз, в принципі, ніфіга не спекотно. А на цьому катері, коли ти несешся і тебе обдуває вітер, стає зовсім жимно. Цей освіжаючий фьордовий трансфер тривав в районі 45 хвилин, висадив нас і пообіцяв неодмінно повернутися десь за 6 годинок. Точка зустрічі – максимально інтровертна хижа, дістатись якої можна лише через холодні води або порослий густим лісом схил, яким ми збираємось вдиратися на скітурі. Ну, не знаю, який там буде скітур, але заради цього туалету сюди точно варто було приїхати.
Схил, який декілька днів підплавлявся сонцем і декілька ночей наново замерзав, перетворився на майже бетон і ковзав на кожен крок. І на нього вже легше було підніматися пішки, ну або встановити собі на сплітборд спеціальні кішки для от таких от випадків. Коли йдеш з кішками або крампонами, то звук такий, ніби якийсь маніяк з фільму жахів іде і тягне за собою свою зброю. Та попри бетонізацію, це просто неймовірне відчуття бути самими на величезну снігогірську площу навколо і, нікуди не поспішаючи, без жодних стежок, самостійно обираючи свою траєкторію і кожен у своєму темпі і своєму стилі підніматися до цілі сьогоднішнього дня. Я певен на 100% це найкращий краєвид в моєму житті. Ну, я б сказав, в мене десь в топ-3 точно. І я не знаю, яким ракурсом чи якою технікою можливо передати велич цього місця наживо. Але скажу, що цей краєвид точно вартував кожного з 662 бетонних метрів, що ми набрали від рівня моря. Естетично це просто приголомшлива багатошаровість. До самого обрію чередуються гори з блакитними фьордами. І моя перша асоціація, що це немов альпійські хребти, які взяли і залили водою. Жоден штучний інтелект такого не намалює, якщо чесно. Це фантастика якась. Ну окей, трохи сам на себе подушню, з сучасними можливостями штучний інтелект намалює вам і не таке. Але ані він, ані ми зі своїми камерами аж ніяк не зможемо передати справжні відчуття від того, щоб побачити ці фотошпалери наживо, а тим паче ще й намалювати декілька ліній на їхньому тлі. Але непогано. Сніг, хоч і підступний, але краще, ніж ми собі розраховували, коли піднімались, тому вирішили дуже швиденько забігти ще раз, але з іншого вже боку. Такі от фрирайдні будні. Ну що, бро? We did it. Мабуть, подібно до рибальства, фрірайд – це, окрім вдачі іноді виловити гарний сніг на схилі, ще також вміння насолоджуватись усім, що відбувається навколо того. І он вже, до речі, за нами наше сьогоднішнє сноуборд-таксі під'їжджає.
пришвартувався. Ну нічого. Робимо невеличку зупиночку посеред фьорду, тому що все ж таки приїхати до такої місцевості і не виловити чогось, це було б доволі безглуздо. Тому попросили нашого чудового шкіпера нам з цим допомогти. Тож він, як порядний риболов, спочатку з ентузіазмом продемонстрував нам свою найкращу здобич у цих місцях і почав готувати усе необхідне для того обладнання. Поплисти на катері фьордом, катнути фрірайд на скелі і потім у цьому ж фьорді виловити собі вечерю – це прям якась максимально маскулінно-норвезька історія. Цю історію сильно осучаснює і спрощує ось такий радар, який детально показує, хто і в якому складі під нами плаває. І я не знаю, чи вважається це якимось неетичним допінгом у світі рибальства, але з ним навіть повні профани у цій справі витягли декілька пристойних особин тріски. І єдине питання, що лишилося, це а як, власне, ми будемо розтинати ту рибину на вечерю. Але нас заспокоїли, сказали, що ці послуги тут надаються прямо на місці. Мені здається, тут діти з дитинства, з дитячого садку вміють розділувати рибу, бо без цього тут, мабуть, ніяк. Тож, по прибуттю, пан шкіпер одразу відніс здобич до спеціального приміщення і зробив там усі брудні рибні справи. І від цього рибальства залишилося враження не здобуття собі харчування, а атракціону задля отримання емоцій. Але так можна сказати і про наші гірські авантюри. Вони не задля того, щоб прокласти нові маршрути або дослідити краще місце для життя, а просто щоб випробувати і потішити себе. І як там що, ті спуски, на які ми самі собі проклали шлях, були найбільш пам'ятними, а та тріска, яку ми технічно самостійно виловили, була найсмачнішою рибою, яку я коли-небудь куштував. Сьогодні почав здійматись трохи нордичний вітерець, але скаржитися на цю сонячну погоду взагалі гріх. І ми вийшли в свій завершальний катальний день спробувати підзакрити один недопідзакритий гештальт. Як ви, можливо, зрозуміли з цього епічного кадру, була амбіція здертися на ось цей кулуарчик, але щось, по-перше, здається, що там немає ніякого виходу на самісіньку гору, а по-друге, він бетонний. Тому, мабуть, гештальт полягатиме в тому, щоб зробити правильне рішення ще до того, як наважуватись на якусь авантюру. Тож більш досвідчені та підготовлені лижники пішли закривати свій кулуарний гештальт удвох, все ж таки вони пропустили усі веселощі в кредитці, а ми з чаєм сховалися від вітру в очікуванні того, щоб їх зафільмувати. І це було скоріше правильним рішенням, адже кулуар був не надто стабільним, і Філіп, якого, до речі, більше знають у спільноті за абсолютно елітним нікнеймом Бриліант, потрапив у невеличку лавинку. Але, на щастя, все обійшлося без наслідків. Відзняли польських гладіаторів у кулуарі і тепер вирушаємо до більш відповідного для всіх рельєфу. Ще один доволі непересічний досвід у
скарбничку непересічних досвідів цієї подорожі – це на сплітборді перетинати величезне замерзле озеро. Але ж мальовничо як, ну, я вже замахався це говорити, ви, мабуть, вже замахалися це слухати, але справді дуже мальовничо. Ця вражаюча снігова галявина влітку виглядає ось так. І назва озера дослівно перекладається як «кінська вода». І я не знаю, що було першим – вода чи гори, але 3 вершини навколо озера мають конячі назви – Старий кінь, Молодий кінь і ще якийсь третій. І щоб встигнути осідлати усіх тих коней за один день, ми розділилися. Лижники, більш швидкі та мобільні, відправилися малювати лінії на більшого старого коня. А ми паралельно своїм сплітбордичним тріо пішли у стайню до меншого, відповідно, молодого коня. І на завершення дня, так би мовити, на коня збираємось піднятись на коня, відповідно, третього якогось. Скачемо, я б навіть сказав, на нього. На цьому коні теж вирішили, що не будемо лізти на якусь найкрутішу його стінку, а просто отримаємо задоволення від свого безпечного завершального спуску. Яке свято! Бем! Ха-ха! Йоу! Оце іпподром! Ай-яй-яй! Прискакали, дай Боже. Та замикаючим кавалеристом на цьому коні був Брилянт, чия лінія цілком виправдала його дивовижне прізвисько. І, можливо, я це зараз намагаюся притягнути за вуха при написанні сценарію до цього відео, але у цій гірській пригоді сама по собі сформувалася якась взаємопов'язана історія і навіть арка персонажів. Дуже символічно, що найперший наш спуск був кулуаром, до якого ми абсолютно точно були не готові. Сьогодні ми в такий самий кулуар вирішили не лізти і завершили день ідеальним просто спуском. Тож, такий філософський висновок, завжди тверезо оцінюйте свої сили, і тоді все буде добре. З одного боку, це якийсь надто дідівський висновок, як для пригоди, в якій ми на дошках твердим снігом спускаємось між дерев. Але це, мабуть, дійсно приходить з досвідом і стосується не тільки катання. Гори нікуди не подінуться, і до них завжди можна колись повернутись більш підготовленим, навіть якщо це станеться за багато років, адже недарма кажуть, що найкращий фрірайдер – це старий фрірайдер. One second, чик, дубль 2. У день прощання з Сенією, перш ніж пакувати свої лахи, ми запланували собі 2 невеличких ритуали. По-перше, як ви, може, зрозуміли, це пробігтись районом. Тому що хочеться надихатись цим повітрям наповну. Воно пахне горами і
трохи рибою. А по-друге, хоч я і ніколи не захоплювався моржуванням, зануритись у води фьорда, які ми споглядали останній тиждень. І вони, хоч і оманливо підсвічували сонечком, виявилися такими крижаними, що від першого ж доторку легені мов стягнуло у тисках. Я наверх. Взагалі думали провести цей вікінгський ритуал у якийсь день одразу після спуску з гори. Але добре, що зробили це саме в завершальний день, бо це живніше, ніж я собі уявляв, і потім труситися десь у машині після такого пірнання могло б бути не дуже комфортно. В цьому злегка аскетичному, але вельми затишному і атмосферному лігві ми були гостями, тому ретельно все прибрали, щоб привести це місце до його початкового хюгге. Місце, яке на 7 днів стало для нас справжньою базою і якоюсь мірою домом, але в якому жити я би, мабуть, точно не хотів. Насамперед, це вже згадана раніше мандрівницька делікатесність таких місць. Все ще не можу собі уявити, чим можна взагалі здивувати тутешніх аборигенів. А по-друге, це хоч і непогано джентрифіковане, але все ще Заполяр'я. І це вельми зимні, а декілька місяців на рік ще й безперервно темні края. І ми повернулися до, мабуть, найкомфортнішого міста у цих широтах. Тромсо – це найпівнічніше місто Європи із населенням близько 80 тисяч і безліччю різного найпівнічнішого у світі. Найпівнічніший університет, пивоварня, церква і найпівнічніші заклади швидкого харчування. Але при цьому, як для такої північної географії, тут відносно комфортний клімат. У найхолодніший місяць, лютий, в середньому -4, а влітку може сягати +15 і вище. Це завдяки тому, що місто сховане між схилів, ще й трохи підігрівається теплим гольфстрімом. Найвизначніший архітектурний виріб міста – це так званий Арктичний собор, при створенні якого архітектори надихалися дивними вигинами північного сяйва. Прямо попід собором проходить найвизначніший інфраструктурний виріб. Це центральний місток, що поєднує материкову частину міста із його центром, що знаходиться на острові. До його відкриття у 1960-му люди могли дістати з цього острівного центра лише паромами. Більшість міста, його спальні райони виглядають як наш той Гріляфьорд, але на максималках. Але от центр, пішохідні вулиці, набережна дуже і дуже колоритні. Прям приємно тут прогулятися. Цей колорит насамперед досягається сучасною нордичною архітектурою, одним із головних принципів якої є гармонійно вписуватись у оточення. І це їй в цілому вдається, навіть попри те, що вона на обмеженому острівному просторі стоїть вельми щільно. Тромс, як і багато інших міст Норвегії, дуже швидко зростає і дуже швидко розбудовується. Наприклад, мені сказали, що усіх оцих будівель за моєю спиною ще 5 місяців тому тут взагалі не було, і тут був просто краєвид на гори і море. Та при усій цій щільності вони намагаються не забувати про свою архітектурну спадщину. У найдорожчому прифьордовому районі стоять дерев'яні хати, останні із тих, з яких колись сотні років тому починалося Тромса. Коротше, дуже цікава атмосфера міста. Цією архітектурою та атмосферою у центрі воно чимось нагадує південніше, але набагато суворіше та типовіше для Норвегії в плані клімату місто Берген. До речі, про те, як, власне, живеться в Норвегії та Бергені, я розповідав у одному зі своїх попередніх відео. Посилання з'явиться десь зверху і буде в описі. Якщо цікаво, обов'язково потім гляньте. Блукаючи провуличками у центрі, помічаєш багато дуже якісних, але ніби прихованих від перехожих муралів. Справжня нордична художня галерея.
Найпопулярнішим персонажем, якого зображають фарбою на стінах та у вигляді скульптур по всьому місту, є Роальд Амундсен, норвезький полярний дослідник, що був головною фігурою епохи арктичних досліджень на перетині 19 та 20 століть. Майже усі європейські експедиції на Північний полюс тоді, та й зараз, в принципі, стартують у Тромсе. Тому місто має назвисько Арктична брама, чи столиця Арктики. Тромсо також вважається центром міжнародного арктичного ком'юніті. Тут проводяться усілякі симпозіуми, що присвячені правам різних історичних народностей, що проживали ось у цих широтах. Мова насамперед йдеться про народність Саамі, яких до 19 століття дуже жорстко колонізували скандинави на півночі Норвегії, Швеції та Фінляндії. Та вже у 20 столітті вони надали їм набагато більше прав, свої політичні сили і допомагають зберігати свої традиції та культуру. В цілому Тромсо дуже космополітичне місто. Тут живуть експати більше сотні різних національностей. Тому що насамперед тут таки є що робити і де працювати. Рівень безробіття – один із найнижчих у всій Норвегії. І це не тільки рибальство та арктичний туризм, який тут розвивають із гаслом, яке може зараз трохи бентежити. Це, звісно, з поправкою на полярні дні та полярні ночі, дуже комфортне і різногалузеве місто. Тут і наука, і IT, і своє аграрне господарство, і взагалі усе, що треба для життя. Та все одно для переважної більшості тих, хто сюди приїжджає чи переїжджає, це арктична брама до прекрасної природи норвезької півночі. До морських чи скітурних маршрутів, північного сяйва, снігу та краєвидів, подібні яким я в дитинстві міг бачити лише у якихось документалках про мандри. Залишав це місце я із зовсім іншим настроєм у порівнянні з тим, як сюди прибував, і бажанням коли-небудь повторити хоча б декілька із цих неймовірних днів. Між тією пригодою та цією традиційною частиною, де я вже по поверненню до України трохи рефлексую і додаю контексту, пройшов майже рік, тобто події у цьому відео були у квітні 24-го, я вже трохи підзабув усе, що тоді відбувалося, і сам, коли перебирав матеріали на монтажі, час від часу був такий «Ого!», а там реально можна було б доволі неприємненько розкластися, або «Ого!», а це було дійсно дуже гарно і затишно. А ще я тоді задумував у кінці відео зробити огляд свого сплітбордичного спорядження, адже щось брав спеціально під цю подорож, як, наприклад, ці черевики Deluxe XV, а щось зі мною роками незмінно із подорожі в подорож, як, наприклад, мої улюблені окуляри Oakley Clifden, про які регулярно питають у коментарях. Та вирішив, що для тих, кому цікаво, просто залишу у описі відео список свого спорядження із короткими коментарями і посиланнями на українські магазини, де його брав. Тому що, як і сноуборд на цьому пляжі, якісь великі огляди спорядження є не надто актуальними на кінець лютого. І взагалі я планував випускати це відео десь на початку зими, так би мовити, до старту снігового сезону, але по поверненню з Гімалаїв восени я трохи прихворів, потім монтаж тих відео зайняв більше часу, ніж я розраховував. Потім в мене був не дуже приємний медично-бюрократичний квест, одне наклалося на інше, і виходить, що трохи символічно, що це відео випускаю ось зараз на кордоні між зимою та весною, адже особисто в мене в останні багато-багато років найбільш пам'ятними зимовими пригодами були ті, що траплялися саме навесні. І сподіваюся, що цією пригодою на годинку вдалося змістити вашу увагу від актуального новинного контексту. Взагалі, цей вислів можна було б сказати майже у будь-який день в останні 3 роки, але саме в останні тижні чомусь цей новинний фон був одним з найбільш тривожних. Тож, знову ж таки, сподіваюся, що вдалося відволікти вашу увагу до прекрасної норвезької півночі, де основними питаннями були, як, бляха, з'їхати той кулуар, або з якого ракурсу краще буде зафільмувати лінії, які ми збираємось малювати на схилі. Ну і як завжди, дякую вам за те, що приділили свій час у цій моїй відеопоробці. Якщо маєте бажання, то залишайте свої враження у коментарях, натискайте на різні ютубні клавіші і традиційно ж побачимось з вами у наступному відео.